Опівдні біля відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради черг немає. Заяви на зміну місця голосування подають поодинокі відвідувачі. Приїхала в гості к мамі. Приїхали в гості до мами. Ми з Харкова. Вирішили змінити тимчасове місце голосування. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, в останній день зміни місця реєстрації голосування перед президентськими виборами за півдня прийняли більше виборців. Набагато зменшилося, можна сказати. Якщо на президентських і в першому турі, і в другому було приблизно 2-2100 виборців змінювали місце голосування, то станом на сьогоднішній ранок ми маємо 1200. Ну, можливо, сьогодні в останній день десь орієнтовно до 300 чоловік, я думаю, буде, більше не буде. Тобто суттєво це десь на 25-30% зменшилась кількість. Відділи ведення Державного реєстру виборців в області працюють сьогодні до 18-ї години. Хто не встиг до цього часу подати документи про зміну місця голосування, має звертатися до суду. Тимчасово змінити місце голосування можна за 5 днів до дня голосування, тобто 15 липня. Після цього не передбачено. Внести себе до списку, якщо не внесений ніде на жодній дільниці, можна за рішенням суду до 18 липня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.